повний. Суперечливий день, життєвий потенціал на висоті. Проте слід уникати активності в справах, приймати або давати поради, виконувати прохання. Вірогідні помилки при оформленні документів, труднощі в навчанні і викладацькій діяльності. Особливу обережність слід проявляти працівникам сфери послуг. Тельці. Вірогідні успіхи в особистих справах, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Можливо, погіршення фінансового становища. Мабуть, ви невірно оцінюєте ситуацію, не намагаєтесь знайти внутрішнє підтвердження правильності своїх вчинків. Вам необхідно уважніше озирнутися на всі боки. Близнюки. Несприятливий день, життєвий потенціал знижений, що може спричинити за собою загострення хронічних захворювань. Постарайтеся в цей день утриматись від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від швидкої їзди і роботи з ріжучими предметами. Раки. Успіхи в сімейних справах можуть не викликати у вас сумнівів, але матеріальні питання вирішити буде нелегко. Ви намагатиметеся знайти внутрішнє підтвердження правильності своїх вчинків. Вам необхідно перестати фіксуватися на духовних переживаннях і озирнутися навкруги. Леви. Господарські справи вимагатимуть негайного вирішення. Зустрічі з друзями можуть послужити причиною непорозумінь або втоми. Ймовірно, деяке погіршення самопочуття, конфлікти з родичами або дітьми. Діви. Сприятливий день, життєвий потенціал на висоті. Зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів і цілей. Гарна новина або вигідна пропозиція принесе значний прибуток. Не виключено, що представниці прекрасної статі отримують подарунок від чоловіка або близького друга. Терези. День обманів і ілюзій, особливо для терезів творчих професій. Можливо, фінансовий прибуток або приваблива пропозиція, але вам буде важко вчасно прийняти важливе рішення. Сміливо беріться за будь-яку роботу, тільки так ви зможете домогтися успіхів у недалекому майбутньому. Скорпіони. Суперечливий день, перша половина дня буде пов'язана з фінансовими проблемами. Зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення та тверезий, розсудливий погляд на речі. Стрільці. Хороший день для фізичних вправ, активного відпочинку, будівництва, ремонту. Успішні торговельна діяльність, комерційні угоди. Не виключено знайомство з цікавою людиною, яка на якийсь час займе всі ваші думки. Козероги. Гарна новина або вигідна пропозиція принесе значний прибуток. Не виключено, що представниці прекрасної статі отримують подарунок від чоловіка. Зірки обіцяють несподівану удачу або дуже сприятливу ситуацію для вирішення любовних проблем. Водолії. Цей день символізує душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть гармонійними, що благотворно позначиться на відносинах в сім'ї. Адже тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності і прояву любові. Риби. Можливо, що сьогодні ваші почуття придбають особливої гостроти. Ви зможете зняти напругу, зайнявшись улюбленою справою та відклавши всі домашні обов'язки на другу половину дня. Якщо ви прагнете до змін, то багато що вдасться вирішити вже сьогодні. Але головних результатів чекайте трохи пізніше. Це був астрологічний прогноз на 2 серпня.